Скоро ці хлопці два шукавці. Була вибрана церква його, він воскрес, щоб життя дати вічне, небеса для насліддя свого. Ігор, хто хоче їхати купати сад? Я сама брала. Я розказала, ніхто. Молодці, ви їдете пішком. Хто любить баранчик шоу? Баранчик шоу. Баранчик шоу. Баранчик шоу, баранчик шоу, баранчик шоу. Добре. Настя, як? Добре. Хорошо, хорошо, хорошо. А там буде... Thank you.
Дякую.